Бучанська громада долучилася до святкування Дня державного прапора України. В місті на площі Шевченка діти разом з учасниками бойових дій урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Той символ, з яким ми йшли в бій, з яким ми провожаємо наших побратимів в останній шлях. Тому це щось більше, щось таке тремтяче, щось таке дійсно святе для нашої душі. І сьогодні ми запросили разом з нами і наших діток, і діток бійців, які загинули на Сході, щоб символічно показати і нам, і всім, що прапор ніколи не впаде, прапор піднімуть наші діти і понесуть його далі, розбудовуючи нашу державу і символами нашої державності в руках. Державний прапор України – це невід'ємна частина нашої національної пам'яті та української державності, який об'єднує український народ та несе в собі пам'ять перемог багатьох поколінь. Синьо-жовтий прапор символізує небо і пшеницю, символи нашого працездатного українського народу. Наш народ у національно-визвольній боротьбі боровся за те, щоб кожен із нас жив у незалежній, суверенній країні. Синьо-жовтий прапор символізує те, що кожен із нас живе у вільній, демократичній європейській країні. Урочистою ходою по святковому вбранні мешканці пройшли головною вулицею свого міста. З кожним роком в урочистостях бере все більша кількість патріотично налаштованих громадян. Для кожного з них синій і жовтий кольори символізують щось своє. Це наша реліквія, це скарб нашого народу. Наш прапор в мене асоціюється з мирним небом та пшеницею. Це велике дуже свято і всім, ми живемо на Україні і дуже любимо Україну. А з чим у тебе асоціюється наш прапор? З гарним синім небом та жовтою пшеницею. Сьогоднішнє свято було впроваджено на честь події 23 серпня 1991 року, коли після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Це знамено досі як реліквія зберігається у музеї Верховної Ради України. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, Інформаційна агенція «Погляд».